Недуги службі не завадять. Міноборони затвердило новий розклад хвороб, за яким оцінюватимуть придатність до військової служби. Якщо раніше рішення за деякими діагнозами комісія приймала індивідуально, то тепер всіх таких мобілізованих визнаватиме придатними. Мова, зокрема, про клінічно-вилікувальний туберкульоз, вірусні гепатити з незначними порушеннями функцій, безсимптомний ВІЛ, низку хвороб крові та ендокринних систем, легкотривалі прояви психічних розладів, а також хвороби центральної нервової системи, що повільно прогресують. Деякі нововведення чекають і на обмежено придатних. Відтепер військово-лікарська комісія одразу має дати висновок про придатність людини до тієї чи іншої військової спеціальності. Тобто, якщо мобілізований через стан здоров'я не може служити за профілем, то йому можуть підібрати іншу спеціальність, і ВЛК оцінюватиме, чи може мобілізований за нею служити. Також уже від завтра має запрацювати норма, за якою на військовий облік доведеться ставати окремим категоріям жінок. Це медики, лікарі, медсестри та фармацевти. На них покладатимуть такі ж обов'язки, як і на чоловіків. Тобто потрібно буде проходити службову підготовку, повідомляти військовим про зміну місця реєстрації та проживання, а також сімейного стану.